диригент, заслужений діяч мистецтв України Олександр Статник. Ми хочемо дуже подякувати всім вам, всім, хто прийшов сьогодні на наш концерт, за те, що ви пошкодували свого часу, пошкодували своїх грошей і прийшли підтримати Україну, підтримати нашу армію. Всі кошти, які будуть зібрані сьогоднішнього концерту, а судячи по залу, це буде чимала сума. Завтра в них будуть закуплені ліки нами і передані в наш військовий госпіталь. Ми гарантуємо, що жодна копійка не піде ніде в сторону. Більше півтора місяці ми проводимо цю акцію, розставлюємо цією концертною програмою. Зібрано майже 45 тисяч гривень, які теж перераховані на потреби нашої армії. Нам вдалося побувати на сході нашої держави, в Луганській області. Ми дали там концерт, привезли туди літературу для місцевих бібліотек, нашу продукцію для самодіяльних колективів. Все це теж ми робили своїми силами, своїми коштами, коштами Волинської обласної філармонії. Хочеться їхати далі, хочеться їхати на південь, на ті області, які дійсно зараз отримують дуже велику патріотичну наслагу, і вони потребують нашої підтримки. І хочеться, щоб держава це так розуміла, тому що коли ми програємо війну ідеологічну, тоді доводиться воювати гарматами, на жаль. Але як би там не було, і що б там не було, ми віримо і знаємо, що перемога буде за нами. Слава Україні!